Усю ніч стояти в кутку, битися головою об стіну, кидати з висоти та бити у пах ногою. Так вирішив виховувати раніше судимий чоловік 5-річного сина своєї співмешканки. Катування тривало кілька місяців, мати мовчала, бо сама потерпала від побоїв чоловіка. До поліції звернулася її мати, коли побачила в онука гематоми та синці. Поліцейським чоловік пояснив, що так виховував хлопчика. Ремень принадлежит мне, вам принадлежит ремень. Да. Что значит? Что значит воспитку? Ну, в целях непослушания было. Зловмисник спричинив малолітньому потерпілому легкі тілесні ушкодження у вигляді струсу головного мозку та гематоми голови, обширної гематоми пахової та надлобкової ділянок тіла. Правопорушнику повідомили про підозру за частинами першої та другої статті 127 катування Кримінального кодексу України. За такий злочин законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.